Новорічний пікет під СІЗО. Фанати «Динамо» влаштували акцію на підтримку родини Павличенків. Безготівкові грабіжники. Шахраї почали святкове полювання на володарів банківських карток. Без надії не сподіватися. До яких випробувань радять готуватися у 2013-му світові лідери? Навіть у святковий вечір продовжує свою роботу інформаційна служба каналу «Тиваю». У студії програми Олексій Ліхман. Я дуже радий привітати вас в останні години року, що минає. Свято із присмаком горя. 200 столичних футбольних уболівальників Новий рік відзначали під Лук'янівським СІЗО. По той бік град, другий рік, це свято зустрічає їхній друг Сергій Павличенко разом зі своїм батьком Дмитром. Чоловіків засудили за вбивство судді, але у те, що їхній товариш убивця, футбольні фанати не вірять. Анастасія Станко знає чому. На Новий рік не під ялинку, а під СІЗО. Футбольні фанати київського «Динамо» прийшли привітати свого друга, теж уболівальника Сергія Павличенка. Той вже другий рік із батьком зустрічатиме за ґратами. Свободу! Честь! Свободу, Павличенко! Один за всіх! І всі за одного! Павличенків засудили 2 місяці тому за вбивство судді Зубкова. Незважаючи на те, що жоден із 6 свідків не впізнав у засуджених вбивць, Феміда була непохитна. Батькові дали довічне, синові 13 років позбавлення волі. Судді ухвалили такий вирок, бо Павличенки начебто мстили Зубкову. Він своїм рішенням виселив їхню сім'ю із квартири. Прийти під слідчий ізолятор сьогодні, напередодні свята, динамівці вирішили після листів Сергія Павличенка на волю. Той дякує друзям за підтримку на минулих акціях. Коли проходила минула акція, сюди прийшло 5 тисяч, всі ув'язані. Думаю, спочатку, що це була акція підтримку Юлії Володимирівни, тому що навіть коли вона сиділа, таких масштабів акції не було. Потім зрозуміли, що це акція на підтримку саме їх. Вони були, їм дуже було тепло і все дуже тронуло. Акції на підтримку Павличенки справді не знають рівних за своєю масовістю. Останній раз кілька тисяч футбольних фанатів влаштували цілу ходу від центру міста аж до Лук'янівського СІЗО. До українських вболівальників приєдналися і іноземці. Разом майже 150 футбольних клубів з усієї Європи на стадіонах скандують не футбольні гасла, а вимагають свободи батькові та сину Павличенкам. Підтримку засудженим публічно висловила і співачка Руслана. Зняла кліп у тюрмі і прийшла його презентувати в наручниках. Свободу родині Павличенко. Люди, не мовчіть, бо завтра на місці родини Павличенко може опинитися будь-хто з нас. Співачка пообіцяла ходити на всі акції на захист ув'язнених, але сьогодні не прийшла. Тим часом в інтернеті з'явилося відео, на якому молодший Павличенко зізнається у вбивстві судді. Отець на нього Зубков. Удар шилом, ножом. І... На кому теж це було? На сіму. І було приведено кілька вистрілів з пістолета. Друзі Сергія в це зізнання не вірять. Кажуть, хлопець на момент убивства був вдома і переписувався із друзями в соцмережах. Тож підготувальники певні, їхнього товариша змусили слідчі обмовити себе і батька. Он читал с бумажки, значит, ему кто-то написал. Использовались терміни, которыми Сережа просто не разговаривает, а конкретно, будто они с какой-то документацией милицейской взяты. Не вірячи у те, що їхній друг вбивця, вболівальники готуються до ще масштабнішої акції 14 січня. Тоді Павличенки в апеляційному суді оскаржуватимуть вирок. Феміда має тепер взяти до уваги нові обставини. Інший апеляційний суд скасував рішення того самого вбитого судді Зубкова, котрий постановив виселити Павличенків з квартири, за що вони начебто і помстилися йому вбивством. Саджай злочинців, а не наш друг! Анастасія Станко та Андрій Шурін, ТВАЙ. Hyundai поломки за розкладом. Сьогодні проклинали залізничне покращення від Колеснікова пасажири потягу, який прямував з Києва до Донецька. Поїзд зупинявся двічі. Загалом пасажири чекали на поновлення руху близько 3 годин. 40 хвилин з цього часу нерви людей випробовували на міць з черепашою швидкістю. За 2/3 години він подолав лише 5 кілометрів. За словами провідників, у Hyundai виникли проблеми у гальмівній системі, через яку заклинило колесо. Нагадаю, за минулий місяць кількість подібних сюрпризів корейського дива перевалила за десяток. Дійшло навіть до того, що президент розкритикував скандальну закупку потягів у Кореї, а головний лобіст Hyundai, екс-міністр Борис Колесніков, покаявся за помилку і одразу списав її на попередників.
Обережно, шахраї. Святкову лихоманку активно використовують злодії, що полюють на наші з вами гроші. Цуплять не лише готівку, а й заощадження з пластикових карток. Ба більше, грабіжником може виявитися черговий продавець магазину. Як не втратити останню копійчину, дізнавалися мої одеські колеги. Розрахувалася за взуття, згодом оплатила всі забаганки касира. В одеситки Юлії вкрали гроші з картки одразу після шопінгу в одному з торгових центрів під Одесою. За покупки дівчина сплатила кредиткою, а коли прийшла на роботу, на її телефон посипалися смс-повідомлення про нове зняття коштів. Першим ділом, звісно, я позвонила в банк, заблокувала свою карту і потім вже почала розбиратися, що куди пропадають гроші. Знайти шахрая виявилося нескладно, оскільки дівчина того дня розраховувалася карткою лише в одному магазині. Під підозрою опинився касир взуттєвого салону. Постраждала, каже, він довго робив незрозумілі операції з її кредиткою. Говорила, що у нього термінал не працює, і в течение 10 хвилин робила операції з моєї карти якісь, і після чого казала, що він списав код, і карта була в свободному, в його свободному доступі, і він міг розпоряджатися моїм деньгами. Вивести на чисту воду касира допомогли правоохоронці. У міліції з'ясували, що чоловік грошима з Юліної картки поповнив декілька рахунків мобільних телефонів. Під час перевірки вказаних мобільних терміналів було встановлено, що саме ці термінали належать працівнику магазину. Касир, якого звинувачують у викраденні грошей, працював заступником директора магазину. Тож у крамниці від нього такого аж ніяк не очікували. З'ясувалося, що відразу після інциденту чоловіка звільнили. У міліції 22-річний молодик зізнався у скоєному і запевнив, зважився на злочин вперше. А поки міліція розслідує справу, потерпіла сподівається, що їй таки повернуть втрачені гроші. Я вважаю, що вина банку в цьому теж є, тому що, виходить, будь-який людина може використатися нашими деньгами. Банкіри стверджують, відшкодувати гроші має крадій, а клієнтам радять уважно стежити за своїми картками і не дозволяти будь-кому переписувати дані зі свого пластику. Я би не рекомендував клієнтам совершати операції, які производяться без вводу пін-кода. Это очень важно, потому что пин-код знаете только вы. Важный момент состоит в том, чтобы карта, как при расчетах, находилась в поле вашего зрения. Ні в коїм случаї нельзя давати можливість переписувати номер карти. Банкіри попереджають, у новорічній метушні на необачних власників банківських карток відкривають справжнє полювання. Нечисті на руку продавці, касири чи офіціанти можуть легко зняти невелику суму грошей, аби скористатися вашою кредиткою. З Одеси Оксана Піднебесна та Степан Пепежі, ТВАЙ. Сьогодні триває і далі коротко про деякі з тему, про які будемо говорити у другій частині випуску. Аналіз трагедій. У Росії продовжують розслідування падіння літака в аеропорту Внуково. За крок до прірви. У США є лише доба, аби уникнути бюджетного обвалу. Новорічна машина часу. Півпланети уже у 2013-му. Стежимо за святковою естафетою. Отруєний відпочинок. На лікарняному ліжку закінчилися канікули у Туреччині для 23 туристів. У стамбульському готелі вони отруїлися чадним газом через несправність системи опалення. Інцидент трапився рано вранці. Тривогу здійняли торгівці магазинів, які знаходяться біля готелю, і першими почули запах газу. На момент евакуації деякі вже були без свідомості. Наразі четверо людей перебувають у важкому стані. Серед постраждалих двоє росіян. Про це повідомляє Генконсульство Російської Федерації у Стамбулі. МЗС України запевняє, наших співвітчизників серед потерпілих немає. Розбився через несправність. За однією з основних версій комісії, що розслідує причини катастрофи Ту-204-го у Москві, літак міг вибухнути через технічну поломку. Виявляється, схожі проблеми із двигуном мали і інші літаки Туполєва. Ще три роки тому саме через пошкодження двигуна Ту-204-го був змушений здійснити аварійну посадку. Повторилась ситуація у 2010-му, тоді обійшлося без жертв. Загалом за останні десятиріччя літаки цієї серії потрапляли у надзвичайні ситуації більше 20 разів. Але вперше Ту-204 відібрав життя уже цього року. Після приземлення в аеропорту Внуково літак не зумів загальмувати та вилетів на сусідню автодорогу. Чотири пілоти загинули відразу, а стюардеса померла у лікарні. Життя ще двох членів екіпажу висить на волосині. Однак, попри катастрофу, авіаперевізник від послуг Ту-204 відмовлятися не збирається.
Следственные действия проводятся сейчас не только на месте происшествия. На месте происшествия работают больше криминалисты вместе со следователями, конечно, и со специалистами Межгосударственного авиационного комитета. Но и параллельно проводятся следственные действия, в том числе с пострадавшими, с родственниками пострадавших, с авиакомпанией, с аэропортом, со службами всевозможными аэропортовыми, наземными. Вчера ночью оперировали, поставили укрепляющие конструкции на позвоночник. И на сегодняшний момент, я сейчас его смотрел, парень в сознании. Я так думаю и надеюсь, что его жизни ничего не угрожает. В Іраку демонстранти побили віце-прем'єра країни. Він приїхав у провінцію Анбар, щоб вгамувати антиурядові настрої. Проте марно. Люди почали жбурляти у політика каміння і взуття. Охорона вирішила вивести віце-прем'єра з мітингу, але їх продовжували переслідувати. Ось кілька кадрів. В результаті Салех Аль-Мутлака відбувся розбитим носом та кількома синцями. Про це пише арабська преса, але уряд все заперечує. Сам політик відтоді не з'являвся на люди. В останні тижні в Іраку зросло міжрелігійне напруження. Сунітська громада, яка складає більшість населення країни, вимагає від уряду скасувати нещодавно ухвалені антитерористичні закони. На переконання сунітів, вони утискають їхні права на користь шиїтів, які саме при владі в Іраку. Страхи 2013-го. Світові лідери у своїх новорічних промовах застерігають. Наступний рік буде роком іспитів. Один із таких саме зараз складають США. Україна є лише доба, аби не впасти у фінансове провалля. Затягти паски закликала європейців і Ангела Меркель. Її рецепт – лише економічна аскеза дозволить оминути світову кризу. Як глобальні проблеми економіки агохнуться українцям, досліджувала Юлія Куценко. Важкі економічні випробовування для Європи пообіцяла у 2013 році Ангела Меркель. Німецька канцлер звернулася до співгромадян із традиційною новорічною промовою. Більш того, прийдешній рік буде навіть складніший за той, який минає. Знаю, що багато людей бояться цього нового року. Економічне становище буде не легшим, а навіть важчим наступного року. Але це не має нас тривожити, а навпаки – стимулювати. Реформи, які ми ініціювали, вже починають давати результати. Попри це, ми повинні набратися терпіння. До завершення кризи ще далеко. За словами канцлерки, світ досі не зробив належних висновків із першої хвилі рецесії 2008 року. А тому вона закликала народ до більшої працьовитості, відповідальності і взаємодопомоги. Проте були у зверненні і приємні слова. Пані Меркель привітала німців із тим, що їхня країна єдина з-поміж сусідок по ЄС у 2012 році уникла падіння економіки, а безробіття знизилось до рекордного рівня за останні два десятиліття. США поки не можуть підбивати підсумки 2012-го. Через лічені години вони опиняться у так званій фіксальній прірві, яка автоматично означатиме для країни рецесію. Щоб уникнути цього, Конгрес повинен ухвалити відповідний закон про продовження податкових канікул. Проте наскільки зменшувати податки і кому саме, республіканці і демократи досі не можуть домовитись. Наші перемовини тривали 36 годин. Ми обговорювали проблемні пункти угоди до пізнього вечора і знову зібралися тут з самого ранку. Я думаю, останні слова мають сказати лідери республіканців у Конгресі. Панове віце-президент і президент. Немає жодного пункту, за яким неможливо знайти компромісу. Камінь спотикання – це небажання, відсутність сміливості іншої сторони. Нарешті покінчити з цим питанням. Через загрозу фіксальної прірви конгресмени уперше за багато років вийшли на роботу 31 грудня. Якщо компромісу не досягнуть, міжнародні рейтингові агентства дадуть негативний прогноз економічного розвитку США та автоматично знизять його кредитний рейтинг. В результаті на фінансових ринках очікують паніку, обвал акцій компанії і коливання курсу долара. У Греції економічна скрута змушує багатьох мешканців міст зігріватися по-старому за допомогою пічок, коменів та буржуйок. Як наслідок, у нічній столиці, як у бабусиному селі, розноситься дим спалених дров. А експерти нарікають на майже чотирикратне збільшення вмісту шкідливих речовин у повітрі. Адже в сучасному світі деревину обробляють спеціальним хімічним способом. І під час горання разом із теплом люди отримують і значну дозу шкідливих викидів. У нас є обігрівачі, проте ми їх не вмикаємо, бо і масло, і електрика занадто дорогі. З такою зарплатною, як у нас, ми не маємо особливого вибору. Доводиться економити. Городяни бездумно використовують будь-які способи обігріву. Вони спалюють дрова, меблі, дрові.
дров'яні брикети і біоматеріали. І навіть не замислюються, що при цьому потрібні певні правила, технології згоряння. В результаті люди зазнають впливу дуже шкідливих викидів, газів, таких як, наприклад, чадний газ, який згубно діє на роботу мозку. За останні роки ціна на опалення зросла більш ніж утричі. Тож мешканці грецької столиці нарікають, що не мають іншого виходу, окрім як вимкнути в себе центральне опалення і розвести вогонь, наприклад, у комені. Однак оглядачі британського часопису Financial Times роблять для всього світу втішний прогноз. Вони переконані, третьої хвилі економічної кризи наступного року не буде. Щоправда, не варто очікувати і пожвалення економіки та появи нових робочих місць. У Греції, як передбачають оглядачі, нарешті зупиниться падіння ВВП і справи підуть на краще. Щодо міжнародної політики, експерти пророкують, що США таки зважаться на інтервенцію у Сирії. А от Іран не чіпатимуть. Є у часописі і прогноз щодо України. Британці не вірять, що Київ піде на зближення з ЄС чи з Росією. У Financial Times сумніваються й у тому, що Україна звільнить Юлію Тимошенко, як того вимагає Європа. Юлія Куценко, ТВАГІ. Ну і до головної теми дня. Планетою крокує Новий рік. Одним із перших свято зустріли у Новій Зеландії. За ними почали святкувати Японія, Корея. Слідом 2013-й ступив на землю Китаю та Індії. Далі детальний огляд урочистостей. Вони зустріли Новий рік одним із перших. І так яскраво, що це було видно навіть з космосу. В Австралії влаштували найбільше шоу фейерверків. Подивитись на нього вийшло близько 1,5 мільйона людей. Місця на березі океану займали ще вдень, аби насолодитися святковим дійством. Не менше мільйона глядачів очікують і на головній площі Нью-Йорка. Новий рік на Таймс-сквер зустрінуть традиційно світловим шоу з відліком годинника та сходженням гігантської кришталевої кулі. Вага конструкції сягає близько 5 тонн. Рівно о півночі небо над Нью-Йорком запалять салютом, а всі, хто зустрічатиме свято на Таймс-сквер, засиплять конфеті. Нині там тривають останні приготування. Запалити на Новий рік планують і у Великій Британії. Тисячі людей зберуться на березі Темзи у самому серці Лондона. Під бій Біг Бена там розпочнеться святкове фаєр-шоу. У Росії листами просто засипали Діда Мороза. Їх до міста Великий Устюг, резиденції російського Бородання, несли навіть в останній день старого року. Чимало людей вирішили не доручати свої бажання пошті. І везли послання особисто за сотні кілометрів. Найбільше поштарів, помічників Діда Мороза вразило прохання хлопчика Андрія, який замість солодощів чи іграшок попросив повернути йому родину. Дідушка Мороз, я хочу, щоб ти помирив моїх маму і папу, щоб вони знову поженились і ніколи не ругались. Христина Малазонія, давай. Феєрверками сьогодні вибухатиме чи не вся планета, а от кілька диваків зі Сполучених Штатів вирішили вирізнитися з-поміж інших і запустили у небо ялинку. Різдвяне дерево фактично перетворили на колючу ракету. Як і годиться на свято, її спершу прикрасили гірляндами, іграшками, зіркою, потім до стовбура прив'язали 32 салютні ракети і віддали команду на старт. Дуже хочеться, щоб навіть без таких відчайдушних вчинків ви запам'ятали сьогоднішню ніч на увесь 2013-й. Я зичу вам приємного, цікавого та красивого свята. І буду мати честь завтра 20:30 привітати вас із Новим роком. Тож, до зустрічі.